Французький фотограф Емерік Луїсе осучастив одну з картин Іллі Ріпіна «Запорожці пишуть листа турецькому султану». Розповідає, вперше роботу українського художника побачив у шкільних підручниках, вдруге – під час Революції Гідності в руках учасників Майдану. У цей момент я зрозумів, яке значення має ця картина в історії України. Перед виїздом з Майдану до Франції мій друг Назар, який був один з учасників протесту, подарував мені магніт з репродукцією цієї картини. Цей магніт висить на моєму холодильнику з 2014 року. У лютому 2022 року, коли я оприлюднив запис з острова Зміїний, де українські військові відповідали російському кораблю, російський корабель «Ідина», я зразу згадав цю картину Іллі Ріпіна. Це паралель між листом султану і цією відповіддю російському кораблю. Проєкт фотограф реалізовував більше року, говорить, розпочав навесні 2022-го з досліджень. Я витратив багато часу на дослідження про Іллю Ріпіна, зокрема про його живопис, а також про культуру та історичний наратив у цій війні. Також робив дослідження у розрізі європейського живопису, російської пропаганди, історії України та козацтва. Я не хочу робити картину без жодних речей на звороті. Для мене було дуже важливо зафіксувати кожну деталь картини на кожному понятті, пов'язаному з цими картинами. 40 казаками для задуму автора стали бійці 112-ї окремої бригади територіальної оборони Збройних сил України. Фотографію зробили 1 вересня 2023 року, каже Емерік. Я витратив один день на те, щоб зробити фотографії. Півдня на підготовку місця і півдня на солдатів. Це був дуже хвилюючий момент. Я намагався бути якомога ближче до картини. Але я також міняв дещо, тому що на картині не тільки чоловіки. Я ще поставив двох жінок-військових. І це було дуже важливо, тому що також є жінки, які знаходяться на передовій. Також на сьогодні у цій бригаді теж є жінка, яка загинула на фронті. Я не міг не поставити на картині ще й жінок. На місці гетьмана морський піхотинець Роман Грибов, оборонець острова Зміїний та автор легендарної фрази на адресу російського корабля. На картині можна побачити гетьмана, який диктує лист за сценарієм на картині. На місці гетьмана я поставив Романа Грибова, який каже відповідь хлопцям по радіо. І це було найголовніше. Фотороботу Емерік Луїсе вирішив подарувати Херсонському обласному художньому музею імені Олексія Шевконенка, який розграбували російські військові під час окупації міста. Зараз це просто порожня будівля. Тому для мене важливо подарувати цю картину та говорити про важливість культури в цьому світі. Показати росіянам, які по той бік Дніпра. Ви намагаєтесь вкрасти українську історію, але ми тут усі разом, українці. Але за нами також інші європейці. І ми тут з вами. Ви можете вкрасти експонати цього музею, але цей музей продовжує існувати. Зробити картину, та ще таку характерну, як зробив пан Емерік, він відобразив характер, настрій козаків, які писали це письмо, і що написав Ріпін цього часу, передав. Ці емоції, це натхнення, цей характер українців. І Емерік це схопив, відчув. От я зараз вам кажу, у мене мурахи. Він пережив разом з нами ті емоції, які переживають ці військові, які переживають ми з вами. І він відчув. Це майстер, це високий клас. І вона має право бути в колекції художнього музею. Вона зроблена в такий час історичний, такий страшний для нас час, що вона має жити довгі віка. Як? Щоб навчати, показувати, як це зробив Ріпін. Емерік говорить, це не єдиний проєкт, який він присвятив військовим подіям в Україні. Як фотограф Луїсе поєднує геополітику з мистецтвом та особисто відвідує зони бойових дій. Яна Самко, Оксана Хлєб, Суспільне, новини Херсон.